Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Крок». Новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Тетяна Захарян. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Провести дострокові вибори мера і міської ради зажадали одесити учасники громадської акції на Думській площі. Група озброєних браконьєрів напала на співробітників Національного парку «Тузлівські лимани». Правоохоронці тільки дивилися на злочин. Дитячий табір «Вікторія» залишається небезпечним для життя і здоров'я відпочиваючих. Міська влада не виконала в повному обсязі приписи щодо протипожежної безпеки. Бібліотекарі і читачі відзначають ювілей. Виповнилося 190 років Одеській національній науковій бібліотеці, першому в Україні публічному книгосховищу. Громадська акція на підтримку проведення дострокових виборів мера Одеси та міської ради пройшла на Думській площі. Учасники мітингу виступили зі звинуваченнями на адресу команди Геннадія Труханова. У той час, коли члени поки ще діючого виконавчого комітету міської ради щось вирішували в залі засідань, одесити на вулиці вже дали оцінку правлячій команді. Сьогодні одеська феодальна влада, вона теж потребує, на нашу думку, повного перезавантаження. Щонайменш за перезавантаження, а на мою думку, ще й розслідування всіх тих дій, які вони вчинили з нашим містом. Це стосується і грабунку бюджету міста. Це, на мою думку, злочинні рішення міськради, яка просто обслуговує кримінально-олігархічний клан Галантерника, Труханова і Ангерта. Міська рада під керівництвом Геннадія Труханова постійно допускає порушення різних юридичних норм. Є закон України про доступ до публічної інформації, який передбачає, що проекти рішень, якими, зокрема, розпоряджень декомунальної власності, які підпадають під цей закон, вони мають публікуватися там для обговорення за 20 днів. Жодного разу це не витримало. Остання сесія це взагалі показала. Є регламент, де у них взагалі, в принципі, не дозволяється такий формат прийняття рішень. Регламент Одеської міської ради. Є закон України. Зараз є земельний кодекс України, порядок розпорядження землями, є закон України про землеустрій. Організатори акції представили одеситам галерею портретів найбільш значущих чиновників, депутатів і бізнесменів, так чи інакше причетних до всього, що діється в Одесі. Центральне місце серед них належить діючому меру. Чому саме ми вимагаємо зміни цієї влади? Чому? Чому? Ви знаєте, я можу відповісти по-простому. Потому что воруют. Одесская городская власть, вместо того, чтобы представлять интересы одесситов и защищать интересы одесситов, на самом деле представляет и защищает интересы преступных олигархических кланов. Як обіцяв президент, дострокові місцеві вибори в Одесі та ряді інших великих міст можуть відбутися в грудні нинішнього або навесні наступного року. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Збройний напад на співробітників Національного парку «Тузлівські лимани» здійснила група браконьєрів. Правоохоронні органи, як завжди, в подібних випадках не діяли. Напад стався під час спільного рейду екологів і прикордонників по території Національного парку. Була виявлена група браконьєрів чисельністю до 40 осіб. Вони виловили в заповідній зоні кілька тонн кефалі. Когда мы подъехали туда, погранцы просто нас сдали. Они стояли сзади, остановились достаточно далеко. Мы туда подошли, там было 40 браконьеров, которые напали на службу охраны национального парка, на меня как журналиста. А рядом стояла еще одна группа пограничников вооруженных. Это люди от Лаврентьева, начальника Одесского пограничного отряда. И вот эти две группы пограничников, они фактически нас загнали в котел, где мы были избиты. Там настоящая мафия, там прикрытие пограничников, прикрытие полиции. Там прикрытие рыбинспекции. Мы сейчас обращаемся в самые высокие инстанции с тем, что туда была введена Национальная гвардия. На одній з фотографій прикордонна машина з чітко відображеними службовими номерами. Якщо на апаратурі, що вдалося зберегти в цілісності, зафіксовані інші докази злочину, вони потраплять в кримінальне провадження. Співробітники парку і громадські активісти вимагатимуть притягнути до відповідальності разом з браконьєрами і так званих охоронців кордону, безпосередніх учасників рейду і керівництво Одеського прикордонного загону. Боротися з браконьєрами в парку вчені екологи почали 3 роки тому. У поліції зареєстровані десятки заяв, але справи не розслідуються. До теперішнього часу злочинці користувалися високим дахом. Як видно, він існує і зараз. Все залежить від нового керівництва Генеральної прокуратури.
Одеський апеляційний суд відмовився пом'якшити запобіжний захід старшому адміністратору готелю «Токіо Стар» Ірині Паровик. Її залишать в СІЗО до 18 жовтня. Депутату міської ради і представнику громадськості відмовили у взятті матері двох дітей на поруки. Про готовність взяти Ірину на поруки заявляли депутат Одеської міськради Ольга Квасніцька та перший заступник начальника управління фонду соціального страхування в Одеській області Олександр Сомов. Однак прокурор Євген Антощук попросив про відхилення клопотання, мотивувавши це тим, що поручителі не зможуть забезпечити належних умов для участі Ірини Паровик у слідчих діях при встановленні обставин і причин пожежі. Як вважає депутат Ольга Квасніцька, рішення судової колегії залишити Ірину в СІЗО є необґрунтованим та несправедливим, адже Ірина не має закордонного паспорту і не може поїхати з країни. Також в неї двоє малолітніх дітей – п'ятирічна Емілія та дворічна Ульяна. Чоловік Ірини Андрій працює, тож для нагляду за дітьми довелось викликати з Балти 70-річну бабусю. За час, що відбувався після пожежі, Ірина приходила на всі допити та не намагалась поїхати. Не про політику повинна йти мова, а про цінності і про співрозмірність того засобу, якого застосували до Ірини. Тримання під вартою в СІЗО – це морально пригнічує і ламає людину. Вона розбита. Розбита не тільки тим, що вона знаходиться в жахливих умовах, а розбита тим, що вона вперше відірвана від дітей, а діти від неї. Адвокат Ірини Паровик Ігор Єлуашвілі заявляє, що у його підзахисної не було жодних обов'язків та посадових інструкцій з нагляду за протипожежною безпекою, тому вона й не може нести відповідальність за пожежу. На думку адвоката, це підтверджують виписка з трудового фонду та журнал реєстрації інструктажів з протипожежної безпеки. Натомість в прокуратурі вважають, що всі ці документи не доводять відсутність вини Ірини Паровик. Більш того, всі люди, що займають керівні посади в готелі, мають нести відповідальність за невідповідність протипожежної безпеки. Чиновники, на жаль, не знаходяться на лаві підсудних на сьогоднішній день. Хто підписував акти, дозволи, хто приписи виписував і чому не довели до кінця ту позицію, що цей заклад не може працювати, якщо його закривали в 2013 році. Тобто дуже багато питань до чиновників, які здійснювали ряд перевірок і брали хабарі для того, щоб закривати очі на це все. Їх на лаві немає підсудних. Як каже Ольга Квасніцька, після 18 жовтня вона знов звернеться з клопотанням про зміну запобіжного заходу, щоб дати Ірині можливість повернутися до дітей. Ми будемо готуватися, і тепер це не буде так тихо, як пройшло цей раз, бо ми не хотіли афішувати. Я розуміла, що це така резонансна справа. Я боялася, що буде, знаєте, навпаки розцінено як тиск на суддів. Хотілося зробити по-людськи, але по-людськи не вийшло. То тоді будемо робити по-іншому. Нагадаємо, головним підозрюваним у справі залишається бізнесмен Вадим Чорний. Також про підозру повідомили головному інженеру готелю, а також співвласнику готелю Сергію Дорочу. Обидва переховуються від слідства. В Одеському окружному адміністративному суді відбулося чергове засідання суду щодо скасування наказу та протоколу консультаційної ради про внесення об'єктів культурної спадщини до реєстру об'єктів культурної спадщини області для подальшої висотної забудови на території санаторію «Червоні зорі». 23 вересня відбулося чергове засідання по розгляду судової справи санаторію «Червоні зорі». Сторонами процесу були подані роз'яснення по суті зазначеного спору, і Департаментом культури було заявлено ходатайство на проведення повторної експертизи облікової документації, на підставі якої був прийнятий наказ про занесення означеного комплексу у перелік об'єктів культурної спадщини Одеської області. Облікова документація була ще в червні направлена до Міністерства культури України для занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Наразі ми чекаємо рішення висновок експертної комісії з питань занесення об'єктів до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та відповідний наказ Міністерства культури. Однак хочу наголосити на тому, що наразі спір стосується занесення зазначеного об'єкту до переліку об'єктів культурної спадщини Одеської області. Процедура наша запущена, супровідним листом була направлена документація до міністерства. Наразі ми чекаємо висновок. Офіційно жодного висновку, ні протоколу, ні наказу до департаменту не надходило. Суддя задовольнила клопотання адвоката департаменту культури Інни Ткачук і викликала свідків на засідання у справі санаторію «Червоні зорі». Нагадаємо, яке відбулося 23 вересня. Адвокат департаменту культури вважає, що свідки зможуть підтвердити проведення експертизи, розповісти про те, які саме дослідження відбулися,
а також про те, яка цінність об'єктів, що знаходяться на території санаторію «Червоні зорі». Позивач не хоче цієї експертизи. По-перше, він представляє компанію київську і хоче забудувати, ну, якісь новобудови тут зробити на цьому цвинтарі. Ми вже доказали, що це є цвинтар, у мене є документація і ще більше, ніж до цього часу. Тому що чим дольше працюєш, тим більше і більше у нас документації знаходиться. Свідки налаштовані рішуче і будуть боротися за справедливе рішення суду. Я побачив вопиюче безобразие. Есть попытки застроить место, которое имеет большое историческое значение для Одессы. Это территорию Воскресенского скита, Свято-Архангело-Михайловского женского монастыря. Это место, где находилось старинное кладбище. Место, связанное с многими известными одесситами, которые внесли большой вклад в развитие нашего города. И всякие попытки застроить такое место, естественно, вызывает негодование одесситов. Дело в том, что изначально отслеживаю весь этот процесс как член консультативной рады управления культуры, так и как руководитель общественной организации. Ну, крайне возмутительно. Какая-то общественная организация, коммерческая, да, решила просто отхватить кусок земли, представляющий историческую ценность, во-первых, и во-вторых, действительно, территория кладбищенская, то есть с остатками захоронений, территория, которая должна, по сути, являться рекреационной зоной. У результаті засідання, вислухавши показання свідків, суд задовольнив клопотання Департаменту культури про проведення повторної експертизи території Червоних Зір для підтвердження або спростування історичної цінності та культурної спадщини даної території. Після відповіді Міністерства культури буде проведено чергове судове засідання. Пожежа в дитячому здоровчо-спортивному комплексі «Вікторія» може повторитися. Одеська мерія не виконала в повному обсязі приписи Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо забезпечення норм протипожежної безпеки. Про небезпечну недбалість чиновників мерії повідомив журналістський проєкт «Слідство інфо». На запит до Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області отримана невтішну відповідь. Необхідного обсягу води для гасіння пожежі на території табору «Вікторія» немає. Пожежна водойма і гідрант не ремонтовані. І до того ж знаходяться на арештованій судом закритій ділянці. В одному з корпусів не перевірили пожежні крани. Це не завадило нашій мерії відновити роботу установи. У серпні, відразу ж після інспекторської перевірки, яка виявила порушення, туди заселили 103 дитини. В основному – семи пільгових категорій населення. Міський департамент освіти і науки відрапортував про наведення повного порядку. Там було проведено масштабні ремонтні роботи, оновлено меблі, заключено договори на проведення необхідних робіт, які будуть супроводжувати процес оздоровлення дітей. Це і харчування, і пожежна безпека, і забезпечення питною водою тощо. Звертатися до чиновників Одеської мерії, а також до поліції, прокуратури марно. Варто звернутися до батьків з попередженням. Якщо вам запропонують путівку для дитини в найкращий український табір «Вікторія», згадайте, що сталося там у вересні 17-го року. І не ризикуйте життями своїх дітей. Дірявий шифер і зливна труба на даху будинку номер 9/13 на вулиці Польській можуть призвести до обвалення стелі у квартирах мешканців. Комісія ЖКС не бачить в цьому проблеми. Два тижні тому ми вже розповідали про аварійний дах будинку, який може обрушитися прямо на голову мешканцям. Це історія одеситки Олександри, яка б'є на сполох, звертаючись із заявами як на міський сайт 1535, так і у комунальну службу. Після того, як преса приїжджала ко мені вже один раз, скільки було, 4 телеканала, один всеукраїнський, от, підняли... Как мені казалося, ажіотаж. Ажіотажу не було. Саша написала повторну заяву на ім'я начальника ЖКС. Красивий. Так, щоб мені не текло. Щоб в квартирі було сухо і тепло. Більше нічого не хочу. Комісія таки прийшла. Вони почали швидко сюди біжати і затикати, чим під руку попадеться, затикати дырочки. Вот. Одну шиферинку, где-то там дырочка, они пытались кирпичом забивать на какой-то ржавый гвоздь тоже, который по дороге где-то нашли. Одну щелочку, я покажу, где пытались затыкать картоном.
І коли підійшов незалежний покрівельник з боку громадської діячки, дивовижна комісія на чолі з начальником ЖКС, за словами Олександри, відразу втекла, сказавши перед цим, що коли піде дощ, телефонуйте. Тоді комісія і буде щось думати. То, що ми побачили не на крыше, а на чердаке, это было просто удивительно. Вот удивительно вообще, как люди вот это вот делают и зачем. Он спустился на чердак и просмотрел весь шифер с чердака. Получается, он оторвал кусок шифера, который был прилеплен к низу чердака. Он, получается, не на крыше был, а снизу чердака он был прилеплен для того, чтобы только закрыть дыру. І ще один важливий момент – це зливна труба, яка повинна бути з верхнього поверху даху до низу першого поверху. Вот тут вот есть прелесть, которая, я не знаю, вот если это в Одессе, вот женщина, которая по правам инвалидов, она посмотрела, она просто в Донецке была начальником ЖЭКа. И она говорит, я такое вот вижу первый раз в своей жизни. Это слив под крышей. Это слив, желоб, видите, по которому стекает вода в корыто. И из корыта, когда оно переполняется, течет прямо на крышу. Олександра, жителька дому, і Олена, як громадський активіст, будуть ще раз звертатися до начальника ЖКС, так як не хочуть чекати нещасного випадку, чекати, коли у кімнату батька Саші, інваліда першої групи, обрушиться стеля. Вони мають намір писати заявку на невідкладний капітальний ремонт аварійного даху. І, як кажуть, це буде вже інша історія, яка, ми дуже хочемо сподіватися, закінчиться позитивним вирішенням проблеми і справа зрушиться з мертвої точки, а ми, у свою чергу, будемо стежити за подіями даної проблеми. Одеський бігун Іван Єфанов пробіжить ультрамарафон «Одеса-Київ», щоб привернути увагу до проблем людей з інвалідністю. Зі старту акції активований збір коштів на реабілітацію Михайла Ращенко, який 4 роки тому постраждав в ДТП. Рано вранці біля пам'ятника Дюку де Рішельє зібралися бігуни і їх команда підтримки. Підтримати атлета Івана Єфанова прийшли близько 10 спортсменів. Всі вони пробіжають різні дистанції – хтось 10 або 20 кілометрів, хтось всю денну дистанцію – 50 кілометрів. Відстань в 542 кілометри, яку планує подолати Іван, розбита на відрізки по 50 кілометрів. Під час забігу спортсмени планують також займатися плогінгом – збором сміття з узбіч. Однак головна мета – допомога Міші Ращенку, який пострадав ДТП в 2015 році та отримав складну політравму. До аварії він мріяв пов'язати життя з професійним спортом. Зараз Міша вдома, але йому потрібна серйозна дорога реабілітація, хоча йому вже вдалося домогтися неймовірного прогресу, займаючись з тренером по 6-7 годин на день. Ми працюємо з Мішою непреривно, дихаємо тільки по воскресенью. От Ваня бачив це, і я думаю, що якраз воно і підтолкнуло його на те, що якщо Міша може, то он сможет. Тем более для меня вообще невероятно то, что он собирается сделать. Я вот сюда пешком пришел, и я уже устал, я хочу прилечь, а бежать еще такую сумасшедшую дистанцию, ну для меня это невероятно абсолютно. Ініціатор акції Іван Єфанов підкреслив, що про історії Міші не можна забувати, і закликав бути більш уважними на дорогах. Також спортсмен нагадав про те, як важливо бути уважним до оточуючих людей. Ми хочемо обратить внимание на проблемы людей с инвалидностью, чтобы каждый из нас задумался, что я могу сделать для этого. Есть ли в моем доме инвалид? Как я могу ему помочь? Оборудована ли у меня парадная для этого? Ну и много-много-много других вопросов. Серед бігунів, які прийшли підтримати забіг «Ран Іван», люди різного віку та роду занять. Наймолодший спортсмен ще вчиться в школі і планує пробігти 20 кілометрів. Эти мероприятия полезны для того, чтобы люди помнили про тех людей, кто не может бежать, не может делать то, что могут все, кто не имеет такой возможности. И обращали, ценили то, что им дано. Бігуни стартували після жвавої розминки. У перший день учасники подолають перші 20 кілометрів в межах міста і 30 кілометрів по Київському шосе. Стежити за ходом забігу «Ран Іван» можна буде онлайн. Закінчиться ультрамарафон в Києві 6 жовтня. Останні 42 кілометри Іван планує пробігти на київському марафоні «Віз Ер». Там же зафіксують національний рекорд України.
21 вересня Вірменія відзначила національне свято – День Незалежності. 28 років тому республіка вийшла зі складу Радянського Союзу. До святкової дати Одеська вірменська громада організувала дитяче свято в міському саду. Святкову програму відкрив дитячий вокальний ансамбль «Аракс» з піснею «Вірменія». Дев'ятсот дев'яносто перший рік для Вірменії, як і для інших республік Союзу, став межею відліку нової епохи. Країна відновила свою незалежність. 21 сентября в Армении отмечается один из самых красивейших праздников для всех стран. Это День независимости. И сегодня, 28 лет тому назад, для истории это, конечно, мизер. Молодой стране, древней стране. Мы провозгласили независимость. И наши дети, наше будущее сегодня отмечают этот праздник. И всех поздравляю, моих соотечественников и друзей, с нашим Днем независимости. Да здравствует Армения. Вірменська громада в Одесі з'явилася незабаром після заснування міста і активно брала участь в економічному і культурному розвитку півдня України. Одеська армянська община проводить дуже багато мероприятий, в тому числі і воспитання підростаючого покоління патріотичної для дітей українських і армянських, і взагалі у нас мультикультурна община. Наші діти культурного центру Одеської армянської общини, там будуть пісні, танці, інтересна програма, і не тільки для армян, а для гостей города, для одесситов, для деток. То есть, как бы, такое насыщенная, достаточно интересная программа. Хочу поздравить всех своих соотечественников с этим замечательным днем. 28 лет независимой Армении. Мне кажется, для каждого народа это священная дата, День независимости, и мы не являемся исключением. В этом году, немного касательно Армении, было принято решение, чтобы в разных городах проводить праздник. Видите, какое количество детей, все довольны. Надеемся подарить много радости всем. Свято для маленьких одесситов и их батьков организовал Вірменський благодійний фонд «ЦЕЦАН». Сегодня пришли к нам дети Армении, чтобы показать свои таланты, вот, проявить себя, показать свои умения в культурном аспекте. Народ Вірменії и у себе на батьківщині, и в країнах, де є вірменська діаспора, зберігає культурну спадщину предків. Для гостей виступив дитячий ансамбль народних танців «Ерибуні». Это танцы? Армянские народные танцы. Кочари, шалахол, энзели. Мы показываем, как мы любим свою родину. И то, что вот у нас есть движение, как мы все вместе держимся. Это стена большая, которая как бы защищает, так сказать, нашу родину. Национальное свято вірмен в Одесі – это возможность представить свою культуру всем жителям самого багатонационального міста Украины. Находимся далеко от нашей страны, в Украине, но хотим показать, воспитывать наших детей, что у нас есть родина, наша родина Армения, и День независимости Украины отмечают дети. В организации благодійних заходов вірменська громада співпрацює с Одеським благодійним фондом «Французький бульвар». Я хочу пожелать в первую очередь коллективу благотворительного фонда «ЦЕЦАН» здоровья, сил, процветания. И пусть они будут счастливы всегда и дарят деткам и другим людям помощь, которую на протяжении долгих лет предоставляют. Национальное свято не только объединяет один народ. Запросить гостей на такой захід значит найти шлях до взаиморозуміння разных народов. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія. Одеська національна наукова бібліотека відзначила ювілей. Найстаршому книжковому зібранню України Центру наукової і суспільно-просвітницької діяльності виповнилося 190 років.
Одне з найбільших книжкових зібрань світу – Одеська національна наукова бібліотека – дійсно є національним надбанням країни. В її фондах зберігається понад 5 мільйонів томів наукової, навчальної, популярної та художньої літератури на 100 з гаком мовах. Серед них – близько 200 тисяч рідкісних видань, рукописів і гравюр. Сьогодні серце культурного життя пульсує найвизначніше саме тут, в стінах Одеської національної наукової бібліотеки. Ми святкуємо 190-ліття від дня її заснування в широкому колі друзів, читацької спільноти, партнерів, меценатів, колег наших з усієї України та закордоння. І ми сьогодні говоримо про значущість таких інституцій, як бібліотека, для життя окремої людини, для розвитку громади, для розвитку держави. Послугами бібліотеки користуються 250 тисяч читачів. За її матеріалами пишуть дисертації, монографії та науково-популярні роботи. Щорічно бібліотекарі проводять понад 200 культурно-просвітницьких, науково-дослідних і видавничих проєктів для фахівців і учнівської молоді. В тому числі всеукраїнського виставку-форум «Українська книга на Одещині» з поданням продукції десятків державних і приватних видавництв. Створення електронного сервісу забезпечило читачам усього світу дистанційний доступ до бібліотечних видань. Все технологии, которые мы получаем через средства через электронные средства, они дают информацию, а не знания. Поэтому роль библиотек возрастает как хранилищ и источник и знаний, и умения думать не только левым полушарием, но и правым полушарием. Наша библиотека сегодня занимает ведущее место среди библиотек Украины. Урочистый вечер открыл ансамбль Одесской филармонии «Ренессанс». До ювілею бібліотекарі підготували проєкт «Одеська національна наукова бібліотека в гуманітарному просторі України». В рамках програми – міжнародна наукова практична конференція «Бібліотека як складова культурного, наукового і національного розвитку держави». Гостям свята представили книжково-ілюстративну виставку «Формула успіху» до 190-річчя Одеської національної наукової бібліотеки. В експозиції відображено історію першого загальнодоступного книжкового зібрання на півдні в той час ще Російської імперії, заснованого за ініціативи генерал-губернатора Михайла Воронцова. Співробітники бібліотеки відзначені почесними грамотами Одеської обласної та міської ради. Наша Одеська національна наукова бібліотека, вона є зірцем того, як потрібно рухатися, як потрібно пристосовуватись до вимог сучасності. І я думаю, що варто побажати наснаги, міцного здоров'я і натхнення тим людям, які сьогодні спільно зі своїми читачами, спільно зі своїми відвідувачами мають таку можливість змінювати світ, змінювати світогляд. За внесок в організацію наукової і просвітницької роботи генеральний директор бібліотеки Ірина Бірюкова нагороджена грамотою Одеської єпархії Православної Церкви України. Напередодні ювілею біля входу в бібліотеку з'явився незвичайний скульптурний твір – пам'ятник читачеві. У його руках 37 книг. На сторінці верхньої – символічний напис латинською мовою – «Інфінітум» – «Нескінченність». Інша на постаменті нагадує про значення «Знання». Більше книг – менше страху. Кожному, хто проходить повз, читач пропонує зупинитися, відкласти рядні справи і зайти у великий будинок, де зберігається мудрість. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі. Побачимось.